Взагалі, я вважаю, що в Україні немає гендерної нерівності. Як зараз мене не зрозуміють, можливо, хтось з жінок, які працюють в іншій сфері життя. Я ніколи не стикалася. Більше того, мені здається, я мала навіть більшу повагу, ніж чоловіки, з огляду на якісь професійні якості, якщо говорити про професію. А стосовно такого життя простого, слухай, ну якщо якісь мудаки в твоєму житті говорили, зустрічалися тобі, ти їх любила або любив, і інколи народжувала дітей і жила з ними в шлюбі, якщо поруч з тобою був мудак, то значить ти дозволила мудакові себе так з тобою вести. Ну, це я зараз говорю виключно про речі там соціальної нерівності. Але існує ще момент беззахисності ментальної. От в цьому велика проблема. А що це таке? Це коли ментально тебе так виховали батьки, і це насправді більша проблема, аніж там нерівність гендерна в професійному житті. Коли ти маєш для свого чоловіка бути обслуговувачем персоналом, або ти маєш завжди знати своє місце, як казав мій любимий малиш Ілля Ківа. Тобто він, до речі, особлення от чоловіка, якого я би повісила на бікборди, як такого, що не має бути з вами поруч в житті, навіть якщо ви допустили такий гріх і закохалися в такого, то женіть його куди подалі. Але це модель, ну реально, модель, яка була, на малиша зреагував, модель, яка була нав'язана суспільством. І серед моїх знайомих, навіть університетських подруг, є жінки, які говорять: Ніна, ну ти, чесно, ти не в собі. Ти сама собі своє життя, нащо? Займайся творчістю, в тебе ж є освіта, там хист якийсь, не знаю, висаджуй квіти на городі, вари борщ, виховуй дітей, ходи на курси самовдосконалення, медитацій. А чоловік буде заробляти, а ви вже з ним якби будете мати домовленість таку. Можливо, це і теж шлях, коли існує домовленість і існує неприниження жінки в таких стосунках. Але якби в мене була дівчинка, і я це виховую в хлопців, я б дуже хотіла, щоб ця дівчинка була незалежною ні від кого. Це не означає, що вона би себе, знаєш, ставила вище і казала: я не хочу з тобою считатися, тому що перше, друге, десяте. Просто щоб вона в критичних ситуаціях, коли їй буде зле, могла розраховувати тільки на себе. І якби в мене от була дівчинка, я би перше, що в ній би виховувала, окрім того, що вона найкраща, це те, щоб вона завжди сподівалася тільки на себе. А якщо в її житті з'явиться хтось, хто буде її захистом, то це додатково її, даруй за тавтологію, захистить. Ну, це мудро. Ну, це кращий шлях виживання, який може бути в житті, і щастя. Це дуже важливо. Тільки незалежна людина внутрішньо може бути щасливою. Я не вірю в ту породу жінок, які відчувають цю залежність у різних сферах від чоловіка і при цьому себе спокійно відчувають. Ні. Не віриш? Думаєш, все-таки вони обманюють себе? Це самообман. Це самообман або демонстрація, що у нас теж прийнято в ментальності, демонстрація бажаного і такого спокою, і цього театру стосунків для оточення. А всередині завжди там в шафах є скелети. Вони дрібні, але вони тебе муляють і надають тобі можливість бути вільним і щасливим. Ну, вільним в сенсі не вільним від зобов'язань, а вільним внутрішньо. Не боятися нічого. Когда ты сказала про вот этого высшего момента персонажа, я так понял, что тебе брутальные мужчины не нравятся. Вот такие, ну, мужланистые, маскулинные. Ні, ну Ілюша – це моя любов. Він мені не може не подобатись. Ілля Добкін – це от персонажі, які в мене викликають безумовно симпатію. Я жартую. Ну, є порода чоловіків, які, от в мене він викликає посмішку, інколи співчуття, але я не можу до нього бути байдужою. Тим більше він стільки присвятив мені уваги, стільки відео. От він відпочивав навіть на Середземному морі на яхті і не забув про мене, сказав, що для Яніни віддільно скажу, що я написав заяву на відпустку. Я не люблю брутальних чоловіків в тому плані, що вони
що вони демонструють свою силу над кимось і зверхність. Таких дуже багато. Я люблю сильних чоловіків, я не люблю слабких чоловіків. Мені було би сумно і некомфортно зі слабким чоловіком, якого б я мала весь час якби тримати в захисті в якомусь і в контролі. Я би хотіла, щоб чоловік, я б хотіла, щоб моїй доньки, там, наприклад, якщо б вона в мене була, чоловік був на рівних з нею у всіх сферах життя, щоб він був її найкращим другом. Ні, А решта речей, Я, там, я як він виглядає, чи він брутальний,